Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття пречистої Діви Марії неустанної помочі. О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа, поможи нам.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.